Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз до нашого ефіру доєднується Дмитро Живицький, голова Сумської ОВА. Пане Дмитре, добрий день, чи чуєте нас? Так, я вас чую, вітаю. Я маю нагадати нашим слухачам, що 16 травня, близько 7 ранку, була спроба прориву державного кордону на території Сумщини. Сьогодні ми знаємо те, що була обстріляна Охтирка, був ворожий ракетний удар. От чи є у нас розуміння, які плани саме зараз окупантів, тому що ми пам'ятаємо, що 8 квітня було звільнено Сумщину. Тож от яку динаміку ви бачите зараз? Зараз, на жаль, щоденно посилюються обстріли Сумської області. Якщо після звільнення Сумщини пару тижнів у нас було тихо, потім знову почались обстріли з території Російської Федерації, спочатку з мінометів, потім вже підключалась важка артилерія, далі це були авіаційні нальоти, це бомбардування території області з гелікоптерів, які піднімались над територією Російської Федерації, літаки, які заходили недалеко, але пролітали над нашою територією, перетинали межу повітряну державного кордону України і обстрілювали наші населені пункти ракетами повітря-земля. Вчора була спроба прориву державного кордону диверсійно-розвідувальної групи. Був серйозний бій, на жаль, є втрати серед наших військових. Сьогодні продовжуються атаки на території області з боку російських фашистів. Рано вранці обстріляли крилатими ракетами. Було 5 ракет, які прилетіли в місті Охтирку, пошкоджено школу, дитячий садочок, приватні будинки. Вибуховою хвилею в багатоквартирному будинку є пошкодження, вибиті вікна, і люди були заблоковані через деформування вхідних дверей в під'їзд, пошкоджено церкву, господарчі споруди, магазини. І потім протягом дня у нас постійно відбуваються обстріли вздовж цього кордону, практично від Сумського району, Канатопський, далі Шоскінський, це Білопільська громада, були обстріли з самохідних артилерійських установок, з градів, мінометів. Зараз на півночі області вже декілька годин йдуть бої і відбуваються обстріли градами, мінометами, гранатометами. Є постріли, йдуть перестрілки зі стрілецької зброї. І за нашою інформацією, росіяни на своїй же території проводять провокації, відселяють людей від прикордонних населених пунктів і просто обстрілюють житлові будинки, машини з тим, щоб виправдати свої дії на території Сумщини і створювати якісь пропагандистські картинки з тим, начебто це Росія захищається, а не нападає, не атакує Україну, Сумщину. А чи є у нас розуміння, наскільки велика загроза для Сумщини зараз того, що можуть окупанти повернутися? Я так розумію, що вони обстрілюють Сумщину, тому що просто можуть, тому що Сумщина знаходиться на кордоні з Росією, там Курська та Білгородська області, я так розумію. Брянська, так, ми гранично з трьома областями Росії і маємо найбільшу протяжність кордону, 563,8 кілометри. Це спільний кордон України з Росією, який проходить вздовж території Сумської області. Тож, на вашу думку, наскільки серйозна загроза зараз для Сумщини з боку російських окупантів з того, що вони можуть повернутися? Загроза була, є і залишається, і на даний момент ми не спостерігаємо якихось ударних угруповань серйозних, які були перед 24 лютого, і ті, які заходили сюди тисячами одиниць бронетехніки, важкої артилерії, БТРів і так далі, але ми бачимо, що вже другий день є спроби прорвати державний кордон сухопутно, і ці спроби продовжуються, і там вчора був невеликий, там короткий бій і дали їм відсіч, то зараз вже вони більшими силами намагаються прорвати кордон з Україною.
Ну, я ще чому запитую. Вчора ввечері мій колега Роман Кравець тут в ефірі говорив з членом комітету з питань оборони та розвідки Сергієм Рахманіним. І от він казав, наприклад, про те, що наступи оці на Миколаїв чи на Кривий Ріг з боку російських окупантів, що вони такими є імітаціями. Це для того, щоб відтягувати наші війська. Чи можемо ми так ж таким же чином охарактеризувати те, що відбувається на Сумщині? Я не думаю, що ці їхні спроби є, ну, вони настільки потужні, що будуть нести за собою відтягування військ з зони активних бойових дій, але це точно не сприяє нормальному відновленню регіону, не сприяє залученню інвестицій. Ми з перших днів звільнення, навіть ще під час окупації, все одно попрацювали над розвитком економіки, над тим, щоб забезпечувати людей і пенсіями, зарплатами, всіми виплатами, і в магазинах були товари, в аптеках ліки, хоча це дуже складно було робити. І з перших днів ми почали відновлювати економіку, працювати з підприємствами, підприємцями щодо відновлення роботи багатьох підприємств, деякі навіть працювали в оточенні. Для нас важливо, щоб у людей була зарплата, тому я думаю, що це те, що відбувається у нас уже протягом там останнього місяця, це така точно дестабілізуюча роль, це як практичний наслідок. Які вони цілі переслідують, ну це, мабуть, їм краще відомо. Але те, що ми бачимо, ту інформацію, яку публічно подають російський генштаб в засобах масової інформації, то обстріли наших мирних населених пунктів, руйнування сільгоспідприємств, вони видають як за руйнування якихось військових баз, і там знищений трактор чи сівалка в російській ЗМІ подається як знищені там зенітні комплекси і якась важка бронетехніка, хоча це не відповідає дійсності. Вони створюють таким чином картинку для там своїх громадян, і, можливо, таким чином звітують перед своїм керівництвом, виконуючи свою роботу абсолютно недолуго. А що, от що нам потрібно для того, щоб ці обстріли припинилися? Я маю на увазі з боку озброєння, от з боку того, щоб у росіян не було таких можливостей обстрілювати цивільних, обстрілювати мирні міста Сумщини? Ну, тут зрозуміло, що треба атакувати росіян на їхній території, що не зовсім, скажімо так, ну, не відповідає планам України. Відповідає, да, планам України по обороні. Ми мирна держава і ніколи не воювали на території інших держав, але я думаю, що вищим військовим керівництвом будуть прийняті відповідні рішення для того, щоб убезпечити наших громадян від ризику бути просто там вбитими чи розстріляними артилерією в себе вдома, тут знаходячись на Сумщині в 10-20 кілометрах від кордону. Тобто ми розуміємо, що ця загроза буде існувати постійно, просто тому, що ми просто тому, що Сумщина має цей такий великий кордон з Росією. Так і є. Так і є. Ну, 3 дні тому було вбито чоловіка, просто з самохідної артилерійської установки було обстріляно один з населених пунктів Білопільської громади, і чоловік просто вийшов на вулицю, на подвір'я, і осколком йому там відірвало голову. Ну, це абсолютно не людські якісь підходи, просто обстрілювати з важкої артилерії. Зруйнували будинок, господарчі подвір'я, вбили людину. Ну, що це абсолютно, це ніяка не демілітаризація, ні військових об'єктів поряд не було, ні військових. Це просто таке знущання, вбивство мирних українців. Ну так, ви розповідаєте насправді такі жахливі речі. А от щодо того, що окупанти зруйнували міст через річку Клевень, от чи можете ви там пояснити, що там за ситуація? Це був ракетний обстріл, і ракетами було зруйновано це місце, міст, який веде на бік Російської Федерації, і
його підрив, руйнування говорить про те, що, мабуть, вони не збираються наступати на нас активно найближчий час, а більше бояться якихось контрдій з нашого боку, активно укріплюють свої позиції вздовж кордону, мінують територію, збільшують кількість прикордонників, будують оборонні споруди, мабуть, боячись контрнаступу українських військ. Ну от те, що ви говорите, що єдиний шанс, єдина можливість для того, щоб ці обстріли припинилися, це почати саме контрнаступ на території Росії. Зрозуміло, чому ми цього не робимо, ну тому що ніколи Україна не мала наміру нападати на саме територію Російської Федерації. От що з цим робити? От чи є тут хоч якесь рішення, ну тому що не мають гинути звичайні люди, цивільні люди, просто які виходять собі на ну, подвір'я, і до них прилітає якась ракета, якийсь снаряд? Ну, дивіться, моя особиста там позиція як громадянина, то нам точно треба убезпечувати наших людей від подібних речей, якщо є якісь там військові сили чи та сама артилерія, яка обстрілює наші ж території, то звичайно без уваги, без відповіді це не можна залишати, але є дипломатія, є військові, які уповноважені, і у кого це є в їхніх повноваженнях приймати такі рішення щодо ведення якихось бойових чи військових дій. Ми не наділені такими повноваженнями, можливостями, тому мені тут, я не є там військовим експертом чи фахівцем, цій справі важко відкоментувати це. Я б хотів ще повернутися от до тих перших днів війни, так, ну, про те, як дуже швидко окупанти зайшли в Сумську область. Ми пам'ятаємо про те, що вже там станом на ранок 24 лютого почалися активні переміщення військової техніки ворога, вже 25 травня були оточені всі великі міста. Тож от, наскільки... Ну, несподіванкою було те, що саме сталося. От як ви можете зараз проаналізувати ту ситуацію? Ну, дійсно, це було несподівано, бо повномасштабне вторгнення насправді очікувалося, те, про що говорили там багато розвідок, про те, що у Путіна там і у російських фашистів в цілях є захопити Луганську, Донецьку області. Але і навіть спроба їхня була, можливо, це було якесь теж у них там спонтанне рішення прийнято, бо та техніка, яка заходила до нас, вони йшли, вони, мабуть, очікували про те, що їх тут чи будуть зустрічати, чи не буде ніякого опору, бо в багатьох навіть там танках не було боєкомплекту, були ржаві стволи, вони не були, екіпажі танків не були там підготовлені достатньо для того, щоб вести якісь бойові дії. Більшості повідомляли про те, що вони взагалі на навчаннях, і дехто навіть не знав, що вони знаходяться на території України, або для них було здивуванням, коли вони перетнули державний кордон. І були підрозділи, які відмовлялися воювати з простими мирними мешканцями і повертались назад в Росію. І просто брали там масовою кількістю, але я думаю, що для багатьох, не тільки для нас, але і для їхніх самих військових, це була несподіванка, такий масований захід на територію Сумської області. Але однозначно повторення 24 числа вже не буде. За цей період ми зрозуміли їхню тактику і що, як вони роблять. Тому ми теж укріплюємо кордон, проводимо багато оборонних заходів і дій, про які я не можу докладно повідомляти, але легко і просто їм однозначно не буде, навіть якщо вони захочуть прорвати сюди до нас в область, в Україну через Сумщину. Ну, дивіться, ми бачили те, як російські окупанти вели себе на Чернігівщині, на Київщині. Тож от, що можна про Сумщину сказати і про яку кількість загиблих ми зараз вже говоримо?
На жаль, серед мирних мешканців загиблих близько 150 чоловік, більше 20 людей ще тіл є неопізнаними, є багато людей, які зникли безвісти, хтось потрапив в полон, просто були викрадені, це не можна назвати полоном, бо це були мирні люди, не військові, яких просто вкрали і відвезли в невідомому напрямку, але в відомому напрямку Росії, але в невідомі населені пункти, і що з цими людьми, з більшістю з них невідомо, вони знаходяться в розшуку і обраховуються як зниклі безвісти. І, в принципі, ситуація там з жертвами і з звірствами, і знущаннями, от те, що весь світ побачив в Бучі, от в трошки меншому масштабі, але те саме було і в нас в області, були знайдені тіла людей зі слідами катувань, знущань, з простріленими кінцівками, колінами, зав'язаними за спиною руками, застреленими пострілами в голову і так далі. А чи відомо, ми пам'ятаємо, що, наприклад, на Київщину чи на Херсонщину окупанти, вони приїздили з такими списками. Тобто, здається, що в них були якісь списки, я не знаю, можливо, це були саме ветерани АТО, чи це були якісь активісти, журналісти і так далі, чи щось подібне було на Сумщині? Ну, таких списків не було, але є люди, які підозрюються в наданні такої інформації, таких реєстрів. Точно по багатьом громадам вони знали, у кого знаходиться мисливська зброя, бо ходили по конкретним домівкам, по конкретним дворам і шукали конкретну зброю, яку забирали у місцевих мешканців, боячись таких партизанських рухів. Хоча такі партизанські рухи були досить серйозними, і наші партизани, фермери теж вели активно бойову діяльність власною зброєю, там з карабінами чи з помповими рушницями, захоплювали в полон російських військових, відвоювали у них техніку їхню. Це танки, БТРи, навіть системи залпового вогню, інша техніка, обладнання, вантажні автомобілі. Це наші місцеві досить активно відвоювали у росіян і забирали. Ця техніка зараз служить на благо української армії, української держави. Ну так, ми пам'ятаємо, була така новина про те, що зараз на озброєнні української армії більше танків саме за рахунок того, що росіяни покидали свої танки, коли вони втікали з України. Ну, ми бачили такі дуже драматичні кадри з Охтирки, з Тростянця, так, тому що вони обстрілювалися дуже активно росіянами. От в якому стані зараз Охтирка-Тростянець, що про це відомо вам? В Охтирці продовжуються обстріли. Сьогодні, як ми говорили, було обстріляно з 5 приходів ракет було по Охтирській громаді. Йде процес відновлення. Розібрані завали, найскладніші завали на Охтирській ТЕЦ. Зараз укладаються договори на проведення відновлювальних робіт. Це інфраструктура. Зараз обираються проєктні рішення для того, щоб запустити тепло, встигнути в цьому році, хоча б запустити теплопостачання централізовано на місті Охтирка. В Тростянці багато зруйнованих об'єктів, залізничний вокзал, вокзальна площа, торгівельні приміщення, автовокзал, лікарня, поліклініка, багатоквартирні будинки, приватні будинки. Тому зараз якраз така активна фаза проведення відновлювальних робіт. Трошки затягнулася через проведення слідчих дій, бо треба було все зафіксувати, задокументувати правильно, згідно всіх міжнародних вимог, щоб потім подавати, використовувати ці матеріали для міжнародних судів і доведення винуватості Росії по кожному випадку, по кожному вбивству, по кожному руйнуванню. То якраз зараз, цього тижня, ми вже провели відповідні експертизи, відпрацювали відповідні акти з органами місцевого самоврядування, все зафіксували, оцінили, і вже починаються відновлювальні роботи за рахунок коштів державного бюджету. А от дивлячись на те, що продовжуються обстріли Сумщини, чи повертаються жителі, от які саме рекомендації з вашого боку щодо того, чи варто повертатися, чи варто почекати,
Тож що ви рекомендуєте? Ну, люди повертаються активно, повертаються назад на Сумщину. Всі, у кого є робота, ми закликаємо повертатись і працювати на благо держави, бо це економіка, це забезпечення медицини, це забезпечення освіти, це зарплати бюджетникам, це ті самі відновлювальні роботи, дороги, інфраструктура, мости, які треба ремонтувати. На це потрібні кошти, тому їх треба заробляти. Заробляти їх можна, виготовляючи товари і продаючи їх, експортуючи. Тому треба працювати, бо не працюючи, ми нічого не зможемо зробити і не зможемо підвищити навіть обороноздатність, не маючи коштів для закупівлі зброї і проведення багатьох видів робіт. Ну, зрозуміло, що це таке запитання на майбутнє, що неможливо вирішити його дуже швидко, але от щодо тих людей, які зараз втратили помешкання через обстріли, от який план? Ми знаємо, що це те саме відбувається і в Харкові, і на Харківщині, так, і саме в Чернігівщині, на Київщині. Тож от за Сумщиною, що планується в цьому плані, чи ви знаєте про це? Це і закупівля житла для людей, які втратили житло. Працюємо з Мінрегіоном, з Держмолоджитла, з Офісом Президента. Ці квартири будуть закуповуватись і надаватись людям тимчасово до моменту відновлення їхнього житла. По-перше, кошти йдуть на відновлення не зруйнованого, а пошкодженого житла і інших об'єктів. І це буде тимчасове житло, і потім воно буде надаватись, коли вже люди переїдуть до власних відновлених будинків, відбудованих будівель, то воно буде надаватись там іншим пільговим категоріям і людям, які стоять в черзі на поліпшення житлових умов, і буде будівництво. Поки що на Сумщині не планується будівництво нового багатоквартирного житла, а по всій Україні, по багатьом регіонам, мабуть, в половині регіонів буде збудоване нове багатоквартирне житло швидко для забезпечення людей, які втратили власне житло, знову ж тимчасово до моменту відновлення їхнього житла. Я вибачаюсь, в мене вже час. Розумію, пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову. Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.